І ще більше хворих на ниркову недостатність зможуть проходити лікування в обласній клінічній лікарні імені Мечникова. Заклад отримав два сучасних апарати, які мають багато можливостей. Завдяки цьому процедура гемодіалізу проходить більш комфортно, і пацієнт почувається набагато краще. І головне, таке обладнання дозволяє подовжити життя людини приблизно на 7 років. Пані Наталя на гемодіалізі 20 років. За цей час лікувалась у багатьох центрах та проходила процедуру очищення крові на різних апаратах. Обладнання останнього покоління, яке отримала лікарня імені Мечникова, навіть не можна з ними порівнювати, каже жінка. Її самопочуття значно покращилось. Нету ні на одному апараті такого, щоб був закритий цикл. У тебе підключили к апарату і все. Вся процедура проходить в закритому пространстві. Как бы твоя кров, з апарату йде фізраствор. Тобто все закрито, мінімальне зараження, скажімо, там, щоб якась інфекція попала в кров, той же самий гепатит. Тобто тут все захищено абсолютно. В цілому в відділенні діалізу наразі лікуються 111 пацієнтів. Серед них і переселенці з Донецької та Луганської областей. Вони майже прив'язані до апаратів гемодіалізу, бо проходять процедуру три рази на тиждень по 4 години. Без неї людина з нирковою недостатністю може прожити максимум тиждень. Десятки. А то есть сотни больных, которые лечатся у нас, они по 15, по 10 лет не выделяют мочу. Можете представить, что это такое. И все за них делает аппарат. И мы дорожим за каждым аппаратом, потому что за каждым аппаратом стоят десятки человеческих жизней. У лікарні вже працювало 20 подібних апаратів для проходження гемодіалізу. Тепер їх на два більше. І це дозволить проходити процедуру ще 10 пацієнтам на тиждень. У нього ж є два мотора, обратите внимание. Для чего это нужно? На этом оборудовании проводится такая заместительная почечная терапия, как гемодиафильтрация. Гемодиафильтрация во многих странах является одним из золотых стандартов и лучшим оказанием медицинской помощи. Апарати «Штучна нирка» працюють цілодобово у 4 зміни. Їхня вартість – приблизно 1,5 мільйона гривень. Олена Петроченкова, Олександр Дубина. Новини 11 каналу.